Да, просто показували, які твої пропозиції були би це. Отже, на сесії, сьогодні на сесії розвітали, прийняли програму утеплення фасадів. Громадська організація «Екоклуб» має кілька пропозицій до неї. Ми думаємо, що в такому вигляді, як її зараз прийняли, вона не дуже добре працюватиме, тому ми домовилися з комком, що ми її разом допрацюємо. Пропозиції стосуються в першу чергу того, хто як виділятиме гроші. Тобто зараз в програмі не прописано механізм, куди звертатися, кому звертатися і як виділяються гроші. І друге, критерії виділення грошей. Тобто до кінця не зрозуміло, який будинок отримає гроші, а який будинок не отримає гроші. Я уточню, ця програма стосується співфінансування з міського бюджету на утеплення фасадів будинків. І половину коштів збирають мешканці, половину дає міський бюджет. І от наразі не зрозуміло, яким чином будуть вибирати будинки, які ці гроші отримують, які ні. Чи хто перший подасть, чи хто, не знаю, має знайомих, можливо. Але ми також принципово вважаємо, що, наприклад, не можна давати гроші на утеплення тих будинків, де не встановлено приладів регулювання, тому що економії в такому випадку не буде. Найбільша економія якраз отримується у період міжсезоння, коли то тепло, то холодно. І в такому випадку в утепленому будинку просто будуть відкривати вікна і все, через відсутність приладів регулювання. А так, якщо такий будинок утеплити, то прилад регулювання дозволить дійсно економити. Оце от основні якісь вимоги, які ми хочемо до цієї програми. А ще б дуже хотілося мати фіксований обсяг бюджетного фінансування на рік, щоб люди точно знали, на що розраховувати. Бо зараз цього теж немає.